At first sight, I could tell you were exceptional. Sangha entrusted you with his divine power for a reason. Maybe you can truly break the ultimate seal. Вітаю, шановні, до вашої уваги гра, яка має вийти в реліз через 3 дні буквально, 12 числа цього місяця. Тож, коротенько про гру. Це фентезі-світ, ну ви самі бачите, там летючі острови, там водоспадики з них, там, коротше. Заставку ви теж бачили, в принципі, зрозуміло, що там відбувається. Бігаєш, шукаєш, розгадуєш, відкриваєш таємниці, з ворогами б'єшся, ну, в принципі, традиційна фентезі-бігалка. З елементами якихось загадок і бійок. Що ж, давайте подивимось, що там взагалі в неї є. Так, там New Game. Так, та давайте нормал. Вода старого. Звучить стародавня мова. Ніякої поваги до старих. Так, у нас є. Ага.
дірка, в яку впали. Так, стрибати. Текс. Удар. Ага. Простий і такий. Так, Віапон атак є. Армблейд атак є. Заблоковані поки що. Угу. Середні колеса комишки заблоковано поки що. Тап на ціль. Shift. Ага, Ctrl Sprint. Ну, в принципі, зручно. Стрибок. Подвійний, окей. Що у нас ще є? Ну, стривай. Інвентар. Ага, тут можна буде обирати, ясно. Присутня модифікація персонажа. Зброя empty. З дерева і все, так? Угу. Туди можна щось вставляти, бачите оці от п'ятикутні такі от дірочки. Так, є у нас типу а-ля RPG-шка така, прокачувати персонажика можна. Нічого нема. І бекпак теж нічого немає. І купа кристалів якихось. За щось збираються. Або добуваються, або збираються. Ладно. Так, туторіал. Контроли у нас. Ага. Таке. А білки? А, оце от на тап, до речі. Це стандартні? Вибачте. Пишіть у горлі. На F-ку. Це кабана. У нас буде кабан. Угу. А це наші. Окей. Так. А, ну це на ціль. Біганина. Зрозуміло. Теж зрозуміло. Так, що тут ще є такого цікавого? Jump, double jump. Швидкий доступ. Інтерактив. Ага, можна в стрибку удар робити. І повітряний прокрут, ясно. Сейви на таких місцях. Ну ладно. Головне менюшка, контрол і квести. Інвентарь. Ви серйозно? Тут настільки треба все пояснювати? Монстри. Доволі багато, судячи по списку. Елементали. Так, нам, до речі, треба зібрати у цих от елементалів. Ну як нам? Вам, хто буде грати. Я-то хочу подивитися трішки іграшку, як вона зроблена і що в ній є. А, вона зараз продається зі скидкою, майже ж там літній розпродаж. Тож можна придбати, кому цікаво. Воно там 300 з чимось гривень зараз коштує. Це зі скидкою. Там світло приходить звідти, каже. Мабуть, там вихід. Угу. Так, стривай. Раз, раз. А як? Ага, через shift. Тобто, стрибок, стрибок і... А, ну ладно. Заставка. Так, ну пацан шукає собі оцю от летючу свиню. Я не знаю навіщо, може жерти хоче. Ці стародавні люди такі голодні. Постійно щось хотіли жерти. Ну я їх розумію, в принципі, холодно. Коли холодно, завжди хочеться щось похавати. Раз, раз. Оп, на шифті. Угу. Так. Що-що? Не зрозумів. А навіщо? Ладно. Атака для швидкого збору. Угу. Мушруми. А я... Ну ладно, можна яєшку, можна так. Так, що я зробив? Типу підхилявся? Так, ну воно підтягується, це в принципі добре. Не треба бігати там, підбирати там ударів, там воно само підтягнулося до тебе в карман. Дуже зручно. Можна мені так, щоб гроші приходили? Так, стривай. Лікує на 60 кожні півсекунди.
кожні півсекунди. Стамінка. Так, це хілка, це стамінка. Хілка на 1, стамінка на 3. Ладно. Так. А ну мапа. А мапи нема? Мабуть, я ще не вийшов куди треба, щоб мені мапу відкрили. У нас же ж відкритий світ? Відкритий світ. Ти, свиня! Ага, оглушанув ще. Нічого не падає. Так. А є сенс їх взагалі бити? Так. Тут, коротше, у них 4 біоми має бути, як вони писали. Я так розумію, там один. Лідяний, вогняний, один наверху і ще якийсь, мабуть, буде. Так. Ай! Так. Кука! Кулака, ука, улулука! Кулака, ула, ука! Лука! Алака, кука! Улака, ула! Уилала! Кука, кука, кука! А, просто глушиш і все, класно. Можна навіть у таргет не брати. Коротше, мене похвалили, сказали, що я швидкий боєць. Угу. Боже. Так, ладно, проїхали далі. Угу. Шукає цю свинку, хоче знайти. Угу. Не готував. Ладно, тут щось про їжу погнали розказувати. І туди далі. Треба відремонтувати те, що зламали. Але ж ти сам зламав, алло. Може сам відремонтуєш, ні? Не хочеш? Не думав поїхати там, де тепліше? Так, можна мені мапу? Я хотів мапу подивитися. Там каже... Стравай. Туторіали. Монстри. Ясно. Кабанчиків ми вже знайшли. Ага, з них луту такий падає. Секінги. Контрол. Спринт, доча, атака, парір. А тут парірування ще є. Мапа М. Ну мапа не працює поки що, я не знаю чому. Нема. Так. Викап. Прокинься. Каку. Встань і йди. Каку, каже. Пішов. А я ну туди пішов, мені взагалі... Щось страшне там. Окей. Давай він... Ні, стривай, мені туди треба. Опасность. Ні-ні-ні-ні-ні. А що мені з ним робити? Та давай! Я зараз відкисну. І що? Так. О, ще хтось там знизу. А можна мені залізти? Я ж залазив, алло! А все? Заснуло.
Нормальна атака. Так, давай ще. Так. Давай, я зберу. Так, тут у нас... А, ти що клюєшся? Алло, дівчина. Я ж вас на ресурси пущу. Так. Матеріали для відновлення треба. Де ви там? Кричить, стоїть. А, матеріали. Ай! Тут ти... Ага, зараз, дивись. Так, а матеріал? Це не воно. Так. Це воно? Дерево. Що це таке? Воу-воу-воу, тихо! Спокійно, кабан! Не психуй. Так, що від мене хотіли? Стривай. Що я знайшов? Ну, дерево, окей, я можу це використовувати. Далі що? Тут більше нічого нема. Ладно. Треба ще. Ух ти ж. Забрав? Забрав. Давай, ану. Ой, що так, не вийшло. Застряг. Бідолага. Ну. Ну, можна і так. А що він знову з'явився? Що за прикол? Так. Ще десь одна. Грибочки. Треба збирати. О, блін, знову ці відродилися. Тікаємо. Ух ти ж йо. Цілий сундук. Ну, зараз захоче вкрасти його. Я ж кажу. Так. Йо-моё. Той пока думав, кента завалив. Оп. Все. І що? Що всередині? Іграшки. І все, мені їжу дали. Ну ладно, можна добитися. Тут нічого. Яєчко було. Трава що? А ну повернись. А що ти такий злий бігав? Гля, злий такий, злий пацан. Так. Так. Я не знайшов останнього. Так, оце я забрав. Окей. Тут я забрав. Знову відродився. Та відстань. Ага. Є. Все. Поряд валялося. Давай сюди. Це типу сейв. Ну, поки що все доволі легко, в принципі, приємно грається, нічого такого важкого прям нема. Так, матеріали приніс.
Так, чудово. Угу, все підходить. Готуємо їжу. Тепер, мабуть, їсти принести. Інгредієнти, я ж кажу, інгредієнти. Слухай, є от рослинність, будеш? Ага, буде. Угу. Мені якось це обрати треба. Так, що я хочу? Перший левел. О! Так воно дає 60, а так 225. Нормально. Таких в мене ще нема. Давай максимум. Що? Ліміт? Серйозно? Ну ладно. Тап. Давай тап. А що ти мені тапкаєш? Ладно. Що таке? А, дали нову прикрасу, до речі, ля. Стаміна відновлюється на 40%, коли доджинг. Ну, коли відскакуєш. Ну, перекручуйся. Ясно. Пішли одяг з бафами. Так, монстрики. Лоб драгон. Мордяха в нього. Капець. Так, кривай. А як мені? Чи воно автоматично там? Стривай. Ну, наше змінилося, ні? Що ти хочеш? Непогано, кажу. Ну, приготував, в принципі. Можна йти на цей, як він? На кухаря оце от шоу. Так. І скільки в мене їх? Опс. О! Щось жорстке. Неочікувано. Морда в нього капець. На екрані знизу бачите її реакцію. Так, ладно, Elemental Temple якийсь. Заблокував шлях. Угу, знищ його. Ти що, дурний, каже? Спеціальним каменем треба. Угу. В таборі, каже. Табір там. Каку. Побачимось. Каку, каже, к нам каку. І показує своє каку. Так, стривай. Блін, ну, керування сповільнення, коли це... Стривай, що? Свіч аму, тут є патрони різні. 1, 2, 3, 4. Можна на шифті, можна йти. Можна під цей. Опа. Фіга, мансувати можна. Капець. Ні, треба переставити. На R-ку незручно, до речі. Дуже незручно. Стривай, що таке це? Ага. А це можна включити цей режим. А R-ка це на швидку. Долітає? Мені просто цікаво. Так. Ну, угу. Так. Маю надію, що вони... Зникли? Чудово. Опа.
Ну, багато кабанів, так. Збити на них. Каку! Та вони між собою ще й ворогують. Давай. Скільки у мене снарядів? А чого ви до мене прибіли? Вас тут ті кусали. Тю, вони до мене. А я так... Ладно. Зараза, вони так... Я їх так не бачу. А стрибнути я не можу у повітрі. Ні, щоб стріляти ще. Та, а ти можеш відійти? Ладно, я, давай я відійду, може ви відагритесь. Ні, не відагрились? А-а, він показує, що атакує стіну. Ну і ладно. Ні, то й ні, як то кажуть. Я не настаю. Так. Ага, знайшов. Так. Це зібрав Blaze Ор якийсь. Так, збереження. Угу. І багато мені ще... Ага, три штучки ще треба. Просто біжимо і збираємо. В принципі, доволі така, ну, доволі легка іграшка. В плані візуалу теж непогано. Якась історія є навіть прикольна. Що таке? Повернутися. Тривай. Тихо. Зарахувалась. Чудово. А на що ти мені назад показував? І навіть не поранився, серйозно. Окей. Так. Туди, каже. І тут заблоковано. Знаєте, на що нагадує? Кену. Хто знає Кену, той зрозуміє про що. Короче, там теж, типу, про міфологію невеличку. Там теж була така темрявка, яка загрожувала проход, треба було збирати, відкривати секретики, короче, тоді проходити далі. Тільки там ще були помічники, типу, духів лісних. Раз, два, та я знаю. Все, я виліз, та? Угу. О? Ку. Крафтинг. Ще й крафтинг є. Та ти що? Це снаряди. Так. Все. Іншого в мене нема. Окей. Елементальний камінь. Тепер головне не промазати. Так, треба обрати, який мені треба, і стрільнути ним, щоб відкрити. Угу. Ох ти ж! Оце було неочікувано, що мене це стіна удари. Чесно. Я такого не чекав. Їду, доганяй. А, це ти? Ух ти ж, йо! А буде вона на мене агресувати? А ну, буде. Ну хоч не влучає. Так, тікай. Так. Оп-оп-оп. Не догнав. Зберегтись. Та, блін. Так, діду тут у нас, ага.
Забери. Так, що в мені ще? Ще щось знайти. Що я пропустив? Так. Там нема нічого, там ця фігня знизу. Так. Куди воно мене? Туди аж поперло. А що так далеко? Я не тим стрільнув? Так. А ну стривай. Так. Давай. Таких. Таких. І таких. Нема таких. Такі є. Окей. Так. Ну, доволі непогана ешка, як на мене, чесно. Максимум. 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 Так. Мені треба туди. Кабани знову з'явились. Так, стривай. Ану. Ні, не рахується. Так. Трекінг, каже. І... десь тут. Ти серйозно? Гейм овер! Так. Ну я тут сейфчик в мене був, окей. Ото воно? Що? Я щось підняв. Ладно. Так. Зникло? Побіг. Оц! Оц! На що сюди прибіг? Хто знає? Так. Окей. Ага. Це назад нагору. Це я пам'ятаю. Так. Туди ні, мені туди треба. Що, блін, ви знущаєтесь? Ладно. Та відстань. Так. Забавно б. Ні, ну тут, в принципі, прикольно зробити всякі от ті от вставочки такі. Якісь події відбуваються. Так. Тривай. Ага, до речі. Так. Є таке діло. Ладно. Дрова, сундук. Ще їжа там? А ні. Stone Arm Guard. Тривай.
сокет Runestone. Це на руку. І ладно. Що ти хочеш? Це стріляти цими приколами, ясно. Так, тут десь був сейвик. Так, засейвились. Що скажеш, старий? Сука! Можемо йти в ворота, каже. Так, наступний камінь. Нема якогось. Чотири елементи цього світу. Четвертий елемент. Легенди про сагу. Створення. Ну і от вітер, вогонь, вода і земля. Ну ясно. Треба знайти елемент, щоб відкрити ворота в інший. Енергія каменя. Ага. Оп. Догоняй. Оп. Це є. Опа. Окей, ну, блін, цілитись. Сильний пацан був. Так. А що тут? Туди можна спуститися, серйозно? Стривайте. Туди можна залізти. Так, комусь таких каменців мені ще нема. Так. Зробимо так, давай. Скрафтимо ще камінчиків. Давай цих. Хорошо. Він хоче відкрити. Я хочу туди подивитися. Давай, збережусь. І глянемо, що в тій дірочці. Оп. Ух ти. Так. Отак от там. Треба бути обережним, каже. Згоден. Треба бути обережним. Обережним треба бути. Так, там ще один. Чи не добив? Не добив. Так, давай це. Так. Йо-моё. Ще й ці, а на них не діє? Так, не чесно. Цвіти якісь. Квіти, точніше. Так. Ага, це типу тих. Ну, давай цих ще. Пім. Загрився. Далеко, не рахується. О! Це є, це зарахувався. Так. Ні, ну прикольно зробив такий маленький потаємний моментик. І щось можна підлутати.
Так. Все? Опасності нема. Ой-ой-ой! Нема, каже. Так. Сундук далі перейшов. Окей. Не робити. Тихо. Я втік, спокійно. Тик. І тепер там можна забрати? Магічний сундучок. А, та? Хто там? Там щось було. А, це кристалик. Замануха якась. Що в тебе? Якийсь один кристал для чогось. Ні, ну прикольно. Оп-оп, ти туди не можна. Ай. А, зберегло мене. А, і всі відродилися, серйозно? А так можна? А тут? Ладно, я так вийду. Не, нормально. Тривай. Дай. Тих можна. Окей. Що там, діду? Не вмер ще від старості? Та не психуй, це нормально. Е! Що? Куди? Та знов кудись ти. Байдуже. Так. Позбирав. Ага. Так. Тривай. Треба... З розбігу. Блін, я не встиг. Трішечки не встиг. І... Оп. Алло, а що таке? Він мав мене крутанутися цим приколом. Раз, два, три. А, все. Воно не хотіло перед цим. Я натискав, воно щось не спрацьовувало. Боже, якісь трошки, я не знаю. Так. Пошукати рунічний камінь. Подивитися навкруги. Подивись. Дуже дивно. Та ти... Що він сказав? Я не прочитав, не встиг. Так. А, вон ви де. Це так не працює. Я думаю, де воно? Та бери! Три рази натисни, щоб взяти. Оу. Бігти. Це берег з мусора виносить. Все, давай. З ноги. Є. Все, погнали. Опа! Тримай камінь.
Кулекеулеу! Хуйлеле! Ну, я так розумію, новий біом. О, свиня тут. Так, Temple Pad. А можна мені мапу, на в кінці кінців? Так, давайте я на цьому моменті завершу відос. Кому цікаво, я залишу посилання на саму гру, там у самій грі можна ж взяти і демку, побігати, пограти далі. Кому цікаво, тож заходьте, скачуйте, грайте. Акса. В принципі, гра мені доволі таки сподобалась. Ще, в принципі, не дуже дорого на даний момент, тому що там ще діє скидочка якась. Шкода, нема української. Ех, ну, що поробиш, китайці такі китайці. Що ж, тоді на цьому все. Дякую за перегляд. Забігайте ще.